Кріштоли – то є таке свято дуже, дуже добре. Це водохрещення, мені кажеться, таке. Кріштоли – то типа як Крісмас, типа Рождество щось, ні? Рождество? Что-то с кристаллами, я так понимаю. Ассоциация с каким-то кристаллом или каким-то камнем драгоценным. На Різдво Христове то має бути якийсь гусь. Гусь з яблуками. Соль. Ді кріштоле. Пов'язане з випічкою. Крендельки какие-то. Пирожок. Пирог. То, мабуть, пряники. Круассан, может быть, какой-то? Пов'язане з випічкою. Какой-то пирог, хлеб. Ді кріштоле. Різдвяний пиріг.